що це є? Це є пипка для дітей. Відкривай пиво. Відкривай пиво. Хоч пиво вмієш відкривати. А де пиво вміють відкривати? Ходи сюди. Так, ходи сюди. На сонечко тобі. Ти знаєш, що це робити. Зразу і буду вчитися, як це все робити. Давай. Пипки перший раз памперс обираємо. Вираємо. Бо то від пива знаєте, хто гонить. То страшно від пива гонить. Ви маєте швидко дати на швидше відхил, тобто ваше пиво, без цих. І так, аби не впісилося.